Минулої доби діагноз коронавірус підтвердили у 232 мешканців Одещини, з них 21 дитина. На щастя, летальних випадків не зафіксовано. Водночас 127 осіб одужали. За інформацією МОЗ, Одеська область вийшла з п'ятірки антилідерів за кількістю добових випадків захворювання на COVID-19, проте одеські лікарі-інфекціоністи б'ють на спалах. Спеціалісти спостерігають, що з кожним днем кількість інфікованих зростає. Крім того, 70% хворих переносять недугу у складній формі. Сейчас начался рост. Вот на сегодняшний день в больнице состоит 143 пациента. За вчерашние сутки поступило 22 пациента с коронавирусной инфекцией. Что тревожит всех? К сожалению, я вам должна сказать, я вас не пугаю, это правда. Среди этих 143 пациентов, которые находятся в инфекционной больнице, половина пациентов, даже можно сказать 70%, это пациенты с очень тяжелым течением болезни. 70 больных у нас находятся в отделении, которые только на централизованной подаче кислорода в присутствии реаниматологов. Дамоклів меч висить зараз над школами, адже захворюваність на ковід зросла на 23% порівняно з минулим тижнем. А це свідчить про те, що навчальні заклади, де не вакциновані не менш ніж 80% вчителів, мають перейти на дистанційне навчання. За попередньою інформацією, на коронавірусну інфекцію захворіли 49 педагогів. Але, на жаль, на Одещині закладів, які не мають жодного щеплення, більш ніж 46 та 36 учбових, які мають 80%. Так, тільки щеплення є важливою умовою безпечного повернення за парти та безперервного навчання. Вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та близьких від важкого перебігу COVID-19.